Життя у червоній зоні. Все більше українських міст потрапляють до жорсткого карантину. Столиця вже помаранчева. Чого чекати далі? У передчутті сезону грипу. Як відрізнити звичайну застуду від коронавірусу? І чи варто викликати швидку, щойно чхнули? Про різні симптоми хвороб – репортаж подробиць. Постріли на вулицях Мінську, опозиціонери у СІЗО, Лукашенко у Сочі. У Білорусі нові хвилі протестів і нові сутички. Що зараз відбувається у столиці країни? Відеоблогери-вбивці. У Львові двоє підлітків насмерть забили пенсіонера. Тривале знущання знімали на відео. Що спонукало дітей піти на такий вчинок? Близькі злі дні українського заробітчанства. Як виглядає контрабанда в архітектурі сільського гламуру? Ексклюзив наших журналістів із найбагатшого села України. Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Пом'якшити не можна, посилити. Від сьогодні послаблювати карантин у 19 областях та у Києві заборонено. І саме віднині в Україні діє нове зонування. На ковідній мапі побільшало червоних зон. Найсуворіші обмеження діють у деяких містах та районах 11 областей. Що це означає? У цих зонах громадський транспорт поставлений на гальма. Дитсадки зачинені, школи працюють лише онлайн. Кафе, ресторани, розважальні, торговельні центри на замку. Серед великих міст червоними залишаються Чернівці, Тернопіль та Івано-Франківськ. Окрім того, локальний локдаун є в районах Чернігівської, Одеської та Харківської областей. Змінив карантинних колір і Київ. Із жовтого він став помаранчевим. А це означає, що тепер неможливо буде потрапити на планову операцію. У транспорті пасажири повинні дотримуватись обмежень. Із обмеженнями працюють тепер і фітнес-центри. Але чи виконують усі ці правила у столиці? Чи виправдані вони? І чи можливо взагалі дотримуватись їх у багатомільйонному місті? Наші кореспонденти перевірили. Київ. Ранок. Одна з кінцевих зупинок громадського транспорту. Люди поспішають на роботу. Багато людей. Все як завжди. По повній програмі. Загружені. Карантинні правила змінюються, а маршрутки – ні. Хоча за нормами помаранчевої зони салон має бути заповнений наполовину. Я не годен вигнати людей. Якщо я буду зараз виганяти, то мені тут ще морду наб'ють і вікна повибивають. Сміливіші водії і кондуктори в комунальному транспорті. Сидячі місця, все, закругляється. Проїхатися в трамваї чи тролейбусі стало складніше. Взагалі, треба стояти хвилин 15, щоб потрапити на трамвайчик. Я не розумію, чому в підземному транспорті люди їздять в метро. Немає ніяких абсолютно рамок, да? А тут ми повинні тільки в сидячих місцях. Перевіряємо, чи справді в підземці дозволено все. Година пік уже минула, а натовп і досі є. Цей вагон заповнений точно не на 50%. Усе так само, як і коли про коронавірус ще не чули. Єдина відмінність – маски на обличчях. А от, напевне, нові помаранчеві правила відчують на собі хостели. Їх закривають. Готелі можуть приймати гостей. А ще у нічний час не мають права працювати ресторани і клуби. Обмеження є й для спортзалів і фітнес-центрів. Один відвідувач на 10 квадратів. От тільки як цю норму виконувати, власники закладів не розуміють. Человеку ты это говоришь, но ты же его не заставишь, правильно? Ты возьмешь физически, его не отодвинешь, им говорится, а далее это выбор человека. Что касается норм клуба, которых просят, они все соблюдаются, они все соблюдают. Ограничения душевых, ограничения шкафчиков, выдача через одного, чтобы не загружать. Батькам дітей поки хвилюватися не варто. Школи та дитячі садки у помаранчевій зоні працюють. На дистанційку переводять хіба окремі класи, де захворіли учні чи вчителі. До речі, у столиці вже підрахували. За ці 2 тижні в онлайн сумарно перевели більше 130 класів. А от у вишах і училищах обмежили кількість студентів в аудиторіях – не більше 20. У лікарнях скасували планові госпіталізації. А пацієнтів з ковідом почали приймати і лікарні другої хвилі – резервні, бо основні переповнені.
Якби не додаткові лікарні, ми б вже мали більше ніж 100%. Зараз біда ще не тільки в тому, що виросла госпіталізація, а пацієнти приїжджають вже після того, як самі вже лікувалися різними препаратами, або просто вдома сиділи, чекали, що пройде. Фактично з дихальною недостатністю приїжджають. Тож медики закликають вчасно звертатися до сімейного лікаря за найменших схожих на ковід симптомів і не наражати на небезпеку себе та інших. Люди почали менш берегтися, менш використовувати маски в публічних місцях, в місцях скупчення. А у Державній споживчій службі вже навіть рейтинг найбільш злісних порушників карантину склали. Це ресторани, банки та гуртожитки. Неможливість дотримування тих елементарних правил соціальної дистанції в тих гуртожитках, де перевантажено студентами. По-друге, це недотримання закладами елементарних правил асептики, дезінфекції, відсутності кімнат для ізоляції хворих. Рішення про віднесення столиці до помаранчевої зони зможуть переглянути щонайменше через 2 тижні. Щоб карантин послабили, потрібно, аби зменшилася завантаженість лікарень і показники захворюваності. Анна Філь, Олена Логінова, телеканал «Інтер». Від коронавірусу померли головний педіатр Львова і директор однієї зі шкіл Львівської області. Та попри трагічні новини та невтішну статистику, є регіони, які ігнорують карантинні заборони і не згодні із зонуванням. Що відбувається у червоних містах Західної України, розповість Ольга Паламарюк. 135 випадків за добу і понад 12 тисяч від початку епідемії. Чернівецька область надалі залишається в лідерах за темпами поширення коронавірусу. В області збільшують кількість госпітальних баз. Наразі заповнюваність лікарень приблизно 50%. Ми збільшили кількість лікарень і кількість ліжок до 1180 ліжок, зараз які обслуговують пацієнтів, хворих на COVID-19. Наразі 620 ліжок з цієї кількості є зайнятими, тобто зайнятість протягом останніх декількох тижнів не є вищою, приблизно складає близько 50%. Наразі в області є 6 червоних карантинних зон. Це 5 районів і місто Чернівці. В обласному центрі зачинені садочки та школи, діти навчаються дистанційно. Щоправда, проти таких обмежень неодноразово виступали батьки школярів і навіть влаштовували протести. Їх підтримала міська влада. І от сьогодні міськрада подала позовну заяву. Від Кабінету міністрів вимагають скасувати карантинні обмеження. Спілкувався з керівництвом всіх шкіл. Вони дійсно бояться накладення штрафів 17, 30, 34. Тому нам всім обов'язково треба їх підтримати. Проти карантинного зонування і на Тернопільщині. Попри заборони червоної зони, у місті працюють розважальні та навчальні заклади, громадський транспорт і кафе. Поліція регулярно проводить рейди. Також у відставку подав очільник обласного управління охорони здоров'я. Я хотів би сьогодні повідомити про те, що я подав у відставку з посади начальника управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Це рішення прийняв вже набагато раніше, але в зв'язку з тим, що розпочалася пандемія коронавірусу, я був змушений його відкласти. Вирує життя і в ще одному червоному обласному центрі. В Івано-Франківську відсьогодні почали працювати школи. Щоправда, поки дистанційно. От у соцмережах пишуть, що відкрилися і деякі дитсадки. Та офіційного підтвердження цієї інформації немає. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер». Де Геннадій Кернес? Низка ЗМІ з посиланням на джерела в Офісі президента сьогодні поширила інформацію, що харківський мер, який тривалий час не з'являвся на публіці, у комі на апараті ШВЛ. Зокрема, пишуть, що Кернеса госпіталізовано із двостороннім запаленням легені, зазначають, що це вкрай складна форма хвороби. Занедужав Кернес нібито ще у перших числах вересня, хоча офіційно на лікарняному мер із 10 вересня. Востаннє він з'являвся на люди 23 серпня під час святкування Дня міста. У міськраді сьогодні офіційно повідомили, що його обов'язки виконує секретар міської ради. Про те, що саме з Геннадієм Кернесом, не розголошують, бо це лікарська таємниця. Хоча перший заступник харківського міського голови інформацію про ковід спростував. 2462 інфікованих одужали у четверо менше, 33 людини померли. Це статистика коронавірусу за останню добу. Найбільше нових випадків зафіксували у Тернопільській, Харківській, Одеській областях і у Києві. А якщо подивитися на дані за минулий тиждень, то за 7 днів ковід підтвердили у майже 19 тисяч пацієнтів, у майже 3 тисячі госпіталізовані. У Мінохорони каже, що останнім часом тестів на коронавірус роблять більше.
7 по 13 вересня нами було зроблено 164 1929 тестувань методом ПЛР. Ми продовжуємо збільшувати кількості тестувань. Якщо рівняти з минулим тижнем, тобто з 31 серпня по 6 вересня, то на той час було проведено 157 561 тестування. Майже на 7,5 тисяч тестів за тиждень ми зробили методом ПЛР більше. І навіть із таким збільшенням, про яке говорить міністр, Україна залишається однією з найбільш недотестованих країн Європи. Там перевірок на ковід проводять у кілька разів більше, і статистика коронавірусу у Європі зростає. Збільшення заражень фіксують у Франції, Іспанії, Великій Британії, а найшвидше у світі ковід поширюється в Індії. Залишаються у лідерах Сполучені Штати та Бразилія, і ще усюди дедалі активніше говорять про другу хвилю пандемії. Про те, що вона вже почалася, заявили представники урядів одразу двох держав. Австрії та Чехії. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, у Європі, зокрема в Україні, нова хвиля коронавірусу буде в жовтні-листопаді. Саме в цей час починаються сезонний грип та ГРВІ. Тож як відрізнити звичні вірусні хвороби від коронавірусу? Тонкощі симптоматики з'ясувала Ірина Розова. Чхання, нежить і жар, а ще кашель і слабкість. Симптоми знайомі кожному. Але як зрозуміти, що у вас? Грип, ГРВІ, сезонна застуда, алергія чи таки він – коронавірус? Вопрос інтересний, звісно. Ковід-захворювання ще не до кінця вивчене. Його симптоматика доволі широка. Але ж як відрізнити корону від ГРВІ, ми розкажемо. Китайський вірус підступний і часто взагалі не має характерних ознак, на відміну від грипу. Грип – это прежде всего начинается насморк, кашель, першение в горле, потом повышается температура. Коронавирус здесь интересно, здесь наоборот. Сначала температура. И грипп начинается молниеносно. Молниеносно – это повышение температуры там, до 39, даже больше. У человека начинается такая вот ломота в теле, у него начинается такая вот клиника, озноб. И он физически просто не может выйти из своей квартиры. А когда человек заболевает ковидом, то он может же переносить это как в легкой форме, так и в бессимптомной форме. Так что симптомы так и есть? За спостереженням медиків, при коронавірусі пацієнт може відчувати і біль у горлі, і ломоту в тілі. Але спочатку підвищується температура. І є ознаки, які точно мають насторожити. Задишка, сухий кашель, втрата нюху. Симптоми, які були в багатьох хворих на коронавірус. Але як не сплутати ці вияви нової хвороби з алергією? Я вам хочу сказати, що як алергік, да, от, ті люди, які переносять, або є там такі от, симптоматика алергії, обычно вони чувствують. І дійсно, от алергії Аллергии и грипп и ковид можно отличить, потому что эту симптоматику никто не, ну, сложно ее спутать с чем-то. Якщо ж говорити конкретніше, то при коронавірусі сильне чхання та нежить бувають не так часто. Аллергия, отек слизистой, насморк, чихание, кашель. Чем не грипп, да? Меряем температуру, температура нормальная чаще всего, иногда может быть немножко повышенная. І саме зараз настає найнебезпечніша пора, коли і коронавірус не відступає, і нові сезонні хвороби атакують. Та ще й цвіте амброзія. Тож, звісно, за найменших симптомів рецепт один. І якщо ви підозрюєте у себе інфікування, радять негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Бо хоча грип, ковід та алергія мають схожі первинні симптоми, відрізняються вони саме подальшими ускладненнями. І якщо грип може вдарити по будь-якому органу, приміром, по серцю, спинному мозку чи нервовій системі, то ускладнення від ковіду найчастіше пневмонія. Тож як уберегтися від подвійного вірусного удару? Чи готова? Морально, мабуть, готова до того, що будуть хвороби. А як підготуватись, берегтися? Носимо масочки, крім одягаємо антисептики. Я думаю, не потрібно нічого боятися. Просто потрібно соблюдати базові міри предосторожності в виді масок, антисептиків і всього іншого. І я думаю, ми все переживемо. Маски та антисептики – правильно. Та ще цього року, певно, як ніколи, варто подумати про щеплення проти грипу, аби не вивчати на собі, як відрізняється симптоматика ковіду від інших сезонних захворювань. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, Дмитро Курченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Заразила щонайменше кілька десятків людей. У Німеччині одна людина спровокувала масштабний спалах коронавірусу на популярному курорті. Дівчина із симптомами хвороби спокійно гуляла містом і відвідувала бари. Що їй тепер загрожує, розкаже Тетяна Логунова.
На німецькому гірськолижному курорті Гарміш-Партенкірхен посилюють карантинні обмеження і масово тестують жителів на коронавірус. У містечку спалах хвороби. За останню добу занедужали понад 30 людей. І не виключено, що заразити усіх могла одна дівчина – так звана суперпоширювачка вірусу. Під підозрою молода американка, яка працює в одному з готелів міста. Минулого тижня вона повернулася з відпустки, відчула симптоми хвороби і здала тест. Не чекаючи результату, вийшла із самоізоляції, кілька вечорів гуляла містом, відвідувала бари, ресторани і караоке. Пізніше виявилося, що у дівчини ковід. Місцевий ірландський паб – один із тих закладів, які відвідала американка. Він тимчасово не працює. На результати тестів чекають офіціанти, які обслуговували хвору. Минулої п'ятниці до нас приходили співробітники Служби охорони здоров'я. Перевіряли, чи дотримуємося ми санітарних норм. Персонал, який контактував з дівчиною, зараз на самоізоляції. Сподіваюся, що все буде добре. Місцева влада закликала здати тест усіх, хто минулого тижня відвідував ті ж самі заклади, що й хвора. Це переважно молоді люди, які часто хворіють безсимптомно, але можуть інфікувати інших. Побачимо, як воно буде. Я чув, що дві лабораторії міста завантажені роботою. Усі хочуть здати тест. Я думаю, що масштаби інфікування ми зможемо оцінити через тиждень. Але вже зараз життя у місті завмерло. Легковажну поведінку дівчини вже прокоментували баварські урядовці. Те, що трапилося у місті, це приклад нерозсудливості і наочний доказ того, як швидко поширюється вірус. Така легковажність матиме наслідки. Дівчині загрожує суворе покарання. За порушення карантину доведеться сплатити 2000 євро штрафу. А за інфікування інших її можуть навіть засудити до тюремного ув'язнення, якщо доведуть, що воно було умисним. Тетяна Лагунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Жорсткий карантин знову запроваджують в Ізраїлі. З 18 вересня громадянам заборонено виходити з дому далі, ніж на 500 метрів. Виняток – дорога на роботу. Школи, торговельні центри закриють. У державних установах частина співробітників працюватимуть віддалено. Приватні підприємства можуть не зачинятися, якщо не приймають клієнтів. Карантин цей триватиме щонайменше 3 тижні і припадає на сезон свят. З 9 мільйонів ізраїльтян на коронавірус захворіли понад 153 тисячі. Українські прикордонники посилили охорону рубежу з Білоруссю. Напередодні у Росії повідомили про початок військових навчань. Олександр Лукашенко шукає підтримки в Кремлі. Тим часом у Мінську нові протести. Подробиці далі. Зранку на мітинг зі співами вкотре вийшли студенти. Цього разу юридичного факультету Білоруського державного університету. Напередодні більш як 100 тисяч людей заполонили центр Мінська. Мирну і піднесену атмосферу переривають затримання учасників акції. Усього близько 500 людей, за даними МВС. Водночас на останніх демонстраціях з'являються так звані тихуни. Так білоруси називають правоохоронців у масках, переодягнених у цивільний одяг. Іноді протестувальникам вдається зірвати з них балаклави. Затримання і, зокрема, тортури з боку силовиків у Білорусі закликала розслідувати Верховна комісарка ООН з прав людини Мішель Бачелет. 18 вересня у профільній раді проведуть термінове засідання за 25 країн. Ми знову отримуємо тривожні повідомлення про жорсткі репресії проти мирних демонстрантів, зокрема жінок. У звітах йдеться про надмірне застосування сили, тисячі неправомірних затримань і тисячі заяв про тортури, зокрема і сексуальне насильство. І практично немає ознак того, що влада реагує на цю інформацію. Тим часом чинний очільник Білорусі Олександр Лукашенко відбув до Сочі на перемови із президентом Росії Володимиром Путіним. У Кремлі серед ключових тем назвали інтеграцію в рамках союзної держави і масштабні проекти в торгівельній та енергетичній сферах. Спілкувались президенти сам на сам за зачиненими дверима. У результаті жодних підписаних документів. Проте Путін пообіцяв 1,5 мільярда доларів кредиту для Білорусі. Ми завжди придержувалися цієї лінії. А вот эти события нам показали, что нам надо теснее держаться с нашим
старшим братом и сотрудничать по всем вопросам, в том числе и экономики. Замість стосунки з Росією виступає і білоруська опозиція. У заяві на сайті координаційного комітету заявили, погіршувати відносини з Москвою не хочуть. Ми впевнені, що близький нам російський народ хоче, щоб Білорусь була мирною, спокійною країною. Для нас важливо, щоб думку значної частини білоруського суспільства чули і враховували в Росії. Водночас учасниця президентських виборів Світлана Тихановська вважає, що будь-які домовленості Путіна із Лукашенком не матимуть законної сили. Раніше вона повідомила, координаційна рада опозиції продовжить працювати, хоча й обезглавлена. Адже Марія Колесникова і Максим Знак арештовані, інші виїхали за кордон. На свободі залишається лише письменниця і нобелівська лауреатка Світлана Олексієвич. Катерина Єрісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Тиждень бюджету. Кабмін презентував проєкт головного кошторису країни, тож вже цього тижня депутати мають взятися за нього у першому читанні. Але цим нардепи обмежуватись не хочуть і готові винести на порядок денний ще десятки законопроєктів. Яких саме, розповість Ксенія Барвіненко. Проєкт бюджету на наступний рік вже передали депутатам, тож цієї п'ятниці Рада може взятися за його розгляд. До завтра, до Верховної Ради України, до 15 вересня повинен надійти державний бюджет України на 2021 рік. Наскільки я розумію, він буде надісланий до Верховної Ради вчасно. Звертаюсь до профільного комітету Юрій Юрійович Арістов розглянути його, і щоб в п'ятницю ми мали можливість, згідно закону, розглянути це питання в сесійному залі Верховної Ради України. І хоча проєкт бюджету лише презентували в Кабміні, депутати вже пропонують своє бачення головного кошторису. Ми поставили питання, що бюджетний процес, який починається цього тижня, повинен врахувати помилки минулих років. Коли бюджет створювався для силовиків, збільшувалися виплати туди, коли людям не виплачували соціальні виплати, які повинні бути оплачені, коли чорнобильці, матері з дітьми, інваліди залишались без підтримки держави, а збільшувалися адміністративні виплати, виплати прокурорам, суддям і таке інше. Це недопустимо. Ми вимагаємо, щоб бюджет повернувся обличчям до людей, щоб він слугував людям і був соціально орієнтований і орієнтований на підтримку вітчизняної економіки. Стартує бюджетний процес. Я вас запевняю, що ми там не побачимо збільшення видатків на медицину, хоча 5% ВВП прописано в законі. А що ми там побачимо? Ми побачимо збільшення податків. Я тут хочу одразу сказати позицію нашої фракції «Голос». Ми проти популістичного закладення підвищення на папері мінімальної заробітної плати, тому що це фактично підвищення податків. А «Слуги народу» планують готуватися до саміту «Україна-ЄС», який відбудеться 1 жовтня, і хочуть підганяти наше законодавство до стандартів європейського. Щоб ключові галузі економіки наші краще працювали. Це, в першу чергу, закон про водний транспорт. Ми сподіваємося, що він вийде з комітету найближчим часом і перейде в зал, і ми з вами його будемо підтримувати. Також це закон про електронні комунікації 3014. Він, наскільки я розумію, очікує друге читання в комітеті, а законопроекти, що стосуються місцевого самоврядування, це законопроект, в першу чергу, 3014 про розподіл видатків між бюджетами. А ще депутати хочуть заслухати звіт президента, зокрема, і щодо скандалу з призначенням Вітольда Фокіна у групу переговорників по Донбасу. Нам потрібно негайно проводити закрите засідання парламенту, на якому заслухати Зеленського, який має, насправді, рік тому він щодня приходив до парламенту, але розказати нам, що відбувається в зовнішній політиці України. Для нас стає зараз принциповим це виступ президента з щорічною доповіддю, де ми повинні розуміти політику зовнішню і внутрішню, політику стосовно ковіду і боротьби з ним. Це є щорічна доповідь. Я думаю, найкращого часу, як зараз, навряд чи можна знайти. Чи почув заклики депутатів президент, поки що невідомо. Але про ситуацію на Донбасі та мирні перемовини перед депутатами звітуватиме віце-прем'єр Олексій Резніков. Його нардепи хочуть заслухати під час години запитань до уряду в п'ятницю. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».
Президент доручив Міністерству економіки допомогти фермерам, які зазнали збитків через посуху. Про це говорили сьогодні на селекторній нараді. Крім того, Мінекономіки повідомили, що у бюджеті на наступний рік планують виділити гроші на систему страхування та розширення програм зрошення на півдні країни. У Державному бюро розслідувань допитали колишнього керівника Офісу президента Андрія Богдана. На розмову його викликали після інтерв'ю, у якому Богдан розповів про ймовірні контакти українських чиновників з ОП з російськими органами влади. Допитували колишнього главу президентської канцелярії як свідка. У прес-службі ДБР наголосили, що підтверджень і доказів у Богдана немає, а про можливі незаконні дії українських посадовців він дізнався із відкритих джерел і засобів масової інформації. Допит закінчено, він був дуже короткий. Він, звичайно, був щодо мого інтерв'ю пану Гордону. Викликає велике зацікавлення правоохоронних органів. Все ж таки, що там було зі справою вагнерівців. В основному цікавилися відомостями. Я так розумію, що слідство в певній частині цієї справи існує. І чим воно закінчиться, дуже цікаво. Резонансний злочин на Дніпропетровщині. Невідомий привіз до лікарні два тіла і поїхав геть. Поліція розпочала спецоперацію. Шукають водія та вбивць. Наразі про інцидент відомо небагато. За попередньою інформацією, вбивство сталося близько 6 ранку у Нікополі, неподалік від зупинки громадського транспорту. Конфлікт між чоловіками скінчився стріляниною. Від поранень загинули двоє. Один місцевий житель, інший житель сусідньої області. Введено поліцейську спецоперацію для того, щоб встановити осіб причетність до цього злочину, також автомобілі, на яких, можливо, пересувались або зловмисники, або зловмисник. Зараз поліція відпрацьовує камери відеоспостереження для того, щоб це допомогло в розшуку підозрюваної особи. Двоє підлітків до смерті забили пенсіонера у Львові. Три доби у занедбаній будівлі. Хлопці 16 і 18 років знущалися із двох чоловіків. Один старенький не витримав катувань, інший зараз в реанімації. Чому підлітки зважилися на такий тяжкий злочин? І що з ними зараз, розкаже Христина Гашенко. Двох чоловіків знайшли ось в цій закинутій будівлі. На тілі 70-річного львів'янина виявили множинні травми від побоїв. Іншого чоловіка знайшли в сусідній кімнаті, також із численними травмами. Врятувати старшого чоловіка медикам не вдалося. Його товариш у реанімації в тяжкому стані. Важкий забій головного мозку, причому із крововили в міжпівкульну щелину, тобто це одна з найтяжчих варіантів черепно-мозкової травми. Привезений до нас в такими ознаками фактично якогось вандалізму, знущання. Криків пенсіонерів у сусідніх будинках ніхто не чув, однак люди кажуть, галасують тут часто, бо живуть і постійно випивають без хатьки. Поки поліція приїде, вже неповнолітні всі злазять з тої будівлі. Переживається, тому що тут з вікон видно. Ніби та діти маленькі ходять, тут якісь наркомани, то бомжі, то ще щось. Тут безпреділ в тому на тій будівлі. Підозрюваних поліція затримала за кілька годин. Вони одразу в усьому зізналися. Є відеодоказ знущань над пенсіонерами. Це вони все документували, знімали на відео. Коли затримали на місці тих молодих людей, вже пройшов час, коли ми їх затримали. При них вже і були ті викрадені паспорти, банківська картка, яка належала померлому і особі, яка знаходилася в лікарні. Побили, бо начебто чоловіки заборгували 200 гривень юнакам, кажуть у поліції. Проте родичі постраждалого іншої думки. Фактично вони знали, що ті гроші не мають і що вони ті гроші не получать. Вони просто хотілися познущатися над людьми. 16-річний школяр і 18-річний учень одного з вищих профучилищ Львова прогулюють навчання, кажуть, в освітніх закладах. Старшого юнака кілька років тому всиновили. Дитина неадекватна. Він як прийшов, він і збитки робить, і на навчання не ходив, і до майстра він, і так мені особисто хамив. Він навіть приносив училище електрошокер. Хлопцям загрожує до 10 років ув'язнення. Уже завтра суд вирішить, залишити їх у СІЗО під вартою чи відпустити під заставу. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Аварія з каретою швидкої допомоги сталася цієї ночі у Харкові. Іномарка раптово виїхала на зустрічну смугу і врізалася у швидку, яка із проблисковими маячками саме везла пацієнтку на термінову операцію в Інститут невідкладної хірургії. Після зіткнення легкове авто загорілося, два медики і водій швидкої отримали забої, а пацієнтку забрала інша карета.
Під час руху автомобіль Kia Optima під керуванням чоловіка 94-го року народження, який попередньо встановлено, що був тверезий, він не впорався з керуванням. Водій виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вказаною швидкою допомогою. Після зіткнення сталося загоряння автомобіля Kia Optima. Причини загоряння будуть також перевірені та встановлені. На трасі Львів-Ужгород водій «Газелі» збив двох ремонтників, які саме працювали на узбіччі. Один із них загинув, іншого доправили у лікарню. Водій вантажівки був тверезий. Попередньо правоохоронці встановили, що він не упорався із керуванням. Тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення. Проти невмотивованого укрупнення виборчих округів виступають у партії «Опозиційна платформа за життя» у Харкові. Тут 5 вересня члени комісії, всупереч рішенню робочої групи територіальної виборчої комісії, утворили замість 9 виборчих округів у Харкові 7, об'єднавши 2 великі райони – Основ'янський та Новобаварський. Представники звернулися до суду з вимогою скасувати це рішення. Суд першої інстанції не дослухався, однак апеляцію опозиціонери виграли. І тепер рішення мають розглянути іще раз. Сегодня было вынесено решение апелляции, которое отменило решение первой инстанции и отправило на новое рассмотрение, по сути, уже спора, который возник. Чтобы каждый харьковчанин мог выбрать непосредственно себе представителя власти непосредственно в своем районе, а не голосовать, например, за объединенный район, который потом, депутат с которого потом, ну, его невозможно будет отыскать. Багатотисячні протести у Бельгії. Тамтешні лікарі досі не дочекалися підвищення зарплати, попри обіцянки уряду втрутитися в ситуацію ще на початку літа. Скільки заробляють і скільки хочуть отримувати бельгійські медики, і чому влада країни тут безсила? Розкаже Олена Абрамович. Терміново, невідкладно потрібна фінансова допомога. З такими гаслами бельгійські медики заполонили вулиці Брюсселя. На акцію протесту вийшли, за підрахунками поліції, понад 4 тисячі людей. Розбилися на 10 груп по 400 осіб і зайняли головні площі міста. Ми приїхали в Брюссель на демонстрацію. Вимагаємо більшої поваги до нашої роботи та підвищення зарплат. У нас вона незмінна з 1994 року. За останні десятиліття навантаження в медиків значно зросло. Кількість обов'язків збільшилася в рази, а до пенсії в світлі останніх реформ доводиться працювати все довше і довше. Як наслідок, медичний персонал виснажений. Помічають це і пацієнти. Я народила 2 тижні тому, і коли ти в лікарні, то бачиш, як медсестри бігають навколо. Їх увесь час десь чекає робота. Вони загнані, виснажені. Моя сестра працює медсестрою, і їй складно все це витримувати. Молоді медпрацівники задумуються про зміну кар'єри, нарікають учасники протесту. Якщо так триватиме, то в державних клініках скоро працювати буде нікому. Ми ризикуємо підірвати соціальне забезпечення та створити дворівневу медичну систему, де з одного боку будуть забезпечені люди, які зможуть дозволити собі дорогу медичну допомогу, а з іншого ті, чиє соціальне забезпечення не покриватиме медичні витрати. Із такими роз'ясненнями бельгійські медики виходять на вулиці не вперше. На початку літа вони навіть давалися до спонтанних страйків, та безрезультатно. Вирішувати бо ці масштабні проблеми наразі нікому. В країні уже понад рік після виборів не можуть сформувати постійний уряд. А друга хвиля коронавірусу тим часом уже на порозі. Наразі багато медпрацівників виснажені. Є й ті, хто у стані професійного вигорання. Дехто звільнився з роботи через коронакризу. І якщо зараз доведеться пройти через те, що ми мали в березні, це буде катастрофа. У березні в Бельгії фіксували до 2000 випадків коронавірусу за добу. У липні – близько сотні. Тепер же цифри знову зростають і зовсім скоро сягнуть 1000 за добу, прогнозують вірусологи. Особливо погіршилася ситуація з початком навчального року. Цього тижня у так званий оранжевий режим переходить перша старша школа в країні. Її учні тепер матимуть більшість уроків онлайн і з'являтимуться у класах усього 2 дні на тиждень. Із Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Президентська інспекція Дональд Трамп вилетів до охопленої пожежами Каліфорнії. Ситуація там настільки серйозна, що місцева влада вже не може їй зарадити. Що саме там відбувається, розкаже Дмитро Анопченко.
Сотні гектарів лісу засипані попелом. Величезні вантажівки вигоріли вщент. Будинки, від яких мало що залишилося. Ця картинка нагадує кадри з фільмів про апокаліпсис. Але вона реальна. Люди жили тут ще кілька днів тому. Все винищив вогонь, перед яким навіть у 21 столітті Америка виявилася безсилою. А там, куди пожежі ще не дісталися, майже неможливо дихати. Такий стоїть чад. Перед тим, як виїхати, місцеві жителі скинулися грошима, заплативши двом найбільш відчайдушним чоловікам, які погодилися лишитися і охороняти вцілілі будинки. Я ні в кого не хочу стріляти, але всяке може бути. Може, хтось спробує скористуватися ситуацією і чинити безчесно. Для цього ми тут. Евакуація була обов'язковою. І сусіди цього чоловіка тепер у тимчасових таборах, один з яких, за іронією долі, у містечку Парадайс, рай, яке майже вщент вигоріло 2 роки тому. Люди й досі зберігають у телефонах кадри того, як палали їхні маєтки. Тому, як ніхто, розуміють, що відчувають евакуйовані. І по черзі готують нехитрий обід для нових постраждалих. Я сама колись у пожежі ледь вижила, тому просто зобов'язана допомогти іншим. Але є і ті, кому вже не допомогти. Жертв понад 30. І третина з них ось із цього містечка, каліфорнійського Беррі Крік, яке начебто було не на шляху вогню, і люди вирішили залишитися вдома. Ну а потім вітер різко змінився, і вони задихнулися димом. Такий він був густий і гарячий. А ще місцеві жителі перепощують у соцмережах кадри вогняних торнадо, смерчів, які спалюють і розплавляють все на своєму шляху, адже температура всередині до 1000 градусів. Ми бачили пташку в небі. Вона летіла і враз згоріла просто в повітрі. І я злякалась, якщо вогонь так легко вбиває безневинних тварин, ми всі теж могли загинути. Автотраси зараз наче в тумані. Видимість мінімальна, але це чад від пожеж. Його розносять на сотні кілометрів. Така ж ситуація зараз у великих містах в Орегоні і Каліфорнії, у жителів яких постійне відчуття того, що немає чим дихати. Збитки мільярдні. І від Дональда Трампа, який відвідує сьогодні постраждалі райони, очікують, що держава компенсує хоча б частину з них. Ну а сам президент, хоча перед виборами, розщедриться на виплати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Відходи від устриць на допомогу морю. На Кінбурзькій косі розпочали безпрецедентний для України екологічний проєкт. Головна ідея – сприяти розмноженню організмів, які здатні фільтрувати воду. У світі методи екологічної інженерії використовують вже давно. На Миколаївщині науковці теж вирішили випробувати нову технологію. А яку саме, розкаже Марина Михайловська. Хімікати, пластик, компоненти медпрепаратів і косметичних засобів. І це не повний перелік сучасних забруднювачів Чорного моря. Науковці кажуть, природа самостійно вже не в змозі очиститися. Тож взялися рятувати морську екосистему за допомогою організмів-фільтраторів. Так називають гребінці, мідії та устриці. Їх кріплять на штучних рифах. Штучний риф – це будь-який обов'язково саме зроблений із точно нешкідливих, точно біологічно інертних матеріалів. Штучний твердий субстрат, який розміщується там, де зручно поселятись водоростям та молюскам. В Україні вже є досвід використання таких конструкцій з бетону та цементу. В акваторії Кінбурзької коси для цих цілей вирішили використати принципово новий матеріал. Ми спробуємо використати саме мушлі устриць в якості оцього субстрата, основного субстрата штучного рифа. З точки зору, скажімо, екофрендлі, це ідеальний субстрат, тому що, власне, він сам в морському середовищі утворений. До реалізації ідеї готувалися цілий рік. Мушлі пройшли довгу терретельну обробку, їх сушили на сонці, а потім варили. Це експеримент, тому ми, власне, встановлюємо в декількох місцях, з різними умовами, щоб подивитися, як зробити краще. Так само роблять у всіх інших країнах, тому що море – це досить складна система. І якщо ми дізнаємося, як краще, то оці так називаємо, те, що по-англійськи називається best practices, оце вже те, чим ми можемо вже пишатися і те, що ми можемо, чим ми можемо поділитися. Мушлі помістили в мішки з безпечного екопластику. Молюски ослятимуться всередині і очищатимуть воду. Оці от мішки будуть з'єднуватися по 3 такими трикутниками, і трикутник буде надіватись фактично на підводну якусь сваю, яких там досить багато в точці, яку ми обрали. Довкола сваї він буде триматись. Наша мрія, щоб дійсно на цьому субстраті обросла мідія, фільтрувала море, і ми на базі цього пілотного проєкту могли розробити великий проєкт, і де зробити вклад збереження моря не невеличкий, а величезний.
Проєкт має не лише наукову мету. Організатори планують привернути увагу громадськості, щоб уберегти Чорне море від подальшого забруднення. Екологічно чисті території, тому що нам сьогодні треба не тільки відпочивати і оздоровлюватися. Що може більш бути оздоровлюючим, чим наше чисте, гарне море, наші дивовижні білі піски. Але треба долучатися і робити цю територію продуктивною. Як довго витримують ці штучні рифи в умовах штормів, науковці ще визначатимуть. Експеримент розрахований на рік. Протягом цього часу фахівці регулярно визначатимуть кількість нових мешканців штучних рифів. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Перший публічний парк сучасної скульптури під назвою «Парк 3020» відкрили у Львівській області. Локацію виставки організатори обрали мальовниче село Стрілки. Меценати запрошують до взаємодії молодих українських митців. Виставка також співпрацюватиме з міжнародними партнерами, зокрема з Йоркширським скульпторським парком, що у Великобританії. Постійна експозиція у парку вже відкрита, а насолодитися сучасним українським мистецтвом можна безкоштовно за попереднім записом на сайті. Концепція парку 3020 – це концепція, яка має передати українські настрої, душу на тисячу поколінь, на тисячу років вперед. Чому 3020? Це 3020 рік. Зараз 2020 і 3020. Хочеться, щоб все, що ми відчуваємо, переживаємо, хочемо послати в майбутнє, зробити фундаментом для майбутніх поколінь. І це відповідальність перед митцями. Я почав робити цю роботу без будь-якого фінансування, базуючись тільки на власному натхненні і якихось заощадженнях. Я знав, що рано чи пізно вона знайде своє місце в якомусь з парків, і дуже радий, що саме тут це відбулося. Точно відрізняється від типової української архітектури закарпатського села Нижня Апша. Розташоване лише за 2 кілометри від кордону з Румунією, воно має неоднозначну славу. Тут найбільші і найкрасивіші маєтки в усьому регіоні, а ще кажуть, що тут живуть найбагатші контрабандисти. Та чи правда це? Бо офіційно місцеві їздять на заробітки в Європу. Про багатомільйонний сільський гламур під боком у ЄС розкажуть наші кореспонденти. Розкішні будинки, які радше нагадують замки чи палаци, дизайнерські ландшафти, ковані ворота. І це не конча заспа і не маєтки голівудських зірок. Це звичайне собі село на Закарпатті – Нижня Апша. Це село неподалік від румунського кордону чи не найбагатше в Україні. Помпезні будинки нагадують фортеці. Побудовані в стилі еклетики, вони стоять переважно при дорозі. Одноповерхового будинку в цьому селі важко знайти. Мінімум 2 поверхи, максимум 5. Загальна площа найбільшого будинку, введеного в експлуатацію, 800 квадратних метрів. Сусід бачить, що сусіда більша хата, а чому я не можу так зробити? Тобто можу показати. І це саме це призводить до стимуляції людини. Тобто людина тим більше хоче працювати, тим більше хоче показати, що вона може більше, ніж той сусід. І це добре, це здорова конкуренція, вона звітається. Мистецькі брами переважно ковані з візерунками. Зустрічаються паркани-жалюзі заввишки 3 метри. У дворах ростуть туї, квіти. Через огорожу проглядують басейни. Однак чимало будинків пустують. Кожен старається, як то краще, як то краще. Нікому жити. Строїли всякі хати великі, а діти робиться мало. А там є такий великий, що от там далі, що і ніхто не живе. Має 3 хати такі великі. У вікнах видніються меблі, накриті полотном. У сільській раді пояснюють, власники є. Але зараз сезон заробітків. В основному це Чехія, Росія, Італія. По-різному. Хто де? В основному виїжджають за кордон. А взагалі люди, якщо бачите наші хати, то всі один одному допомагають, працюють, будують. Власне, за кордоном, кажуть, і заробляли на такі маєтки. Не видно чоловіків у селі і нині. Мар'яна, власниця одного із замків, каже, свого чоловіка майже не бачить. 2 рази на рік приїжджає. Жінка розповідає, будинок великий тільки ззовні. Всередині 10 кімнат немає. Дім перебудували 2 роки тому. Нині, каже господиня, хотіла б знести 1 поверх, щоб будинок став компактнішим. Це був такий період часу, це 2000 рік, 99-й, 98-й. Тоді
будувалися такі хижі. Ну, на даний час я би таке не будувала, це точно. Повністю зняла один етаж, то було б полуторка. Щоб отопити таку хату в зимовий період, треба щонайменше 3 тонни вугілля та газ. Це орієнтовно $1000, кажуть власники. Прибирання займає кілька днів. Постійного догляду потребують і рослини в дворі. Це все потребує поливати, і удобряти, і підтримувати. Завдяки працьовитим господарям Нижню Апшу знають чи не у всій Європі. Адже таку кількість помпезних будинків в одному місті знайти важко. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Це всі новини на сьогодні. Приємного вам вечора, гарних снів. Побачимо завтра.